Вітаю, я Олександр Дубінський, це «Гроші». І сьогодні говоримо про те, чи очолить Порошенко гей-парад. І як працює стрип-клуб прямісенько в домі Кличка. Дивіться, буде цікаво. Майже мільйон українців вже виїхали в пошуках кращої долі та зарплати в Польщу після Революції Гідності. Але про європейську гідність на польських роботах навіть думати не варто. Хвиля трудових мігрантів, якість їх роботи та готовність працювати за копійки призвели до вкрай зневажливого ставлення. Українців б'ють, забирають паспорти, вдягають в жовто-блакитний одяг та в очі називають бидлом. Чи за це стояв Євромайдан? Гроші на власній шкурі перевіряють, як відносяться до українських робітників в Європі. Дивимося. У місті, як вдома. Новини Києва. Лібералізація, власне, засад працевлаштування іноземців у Польщі. Власне, сезон. Програма «Гроші» вирушає на заробітки. Ну от я у Польщі, як і сотні інших українців, приїхала на заробітки, аби дізнатися, яке воно життя заробітчанина без прикрас. Більшість українців, за словами експертів, їдуть працювати нелегально. Через це роботодавці з метою зекономити на податках та інших витратах заманюють їх гарною заробітною платнею. Але, на жаль, в результаті вам можуть заплатити або набагато менше, або взагалі залишити ні з чим. Мовляв, щось не подобається? Ваші проблеми. Ви ж нелегал. Ми розкажемо, як захистити себе у таких ситуаціях, а поки спробую працевлаштуватися просто з вулиці. Робота. Праця, робота. Щось з роботою в Вроцлаві не густо. Мені відмовляють усюди. У салоні краси. У ломбарді. Робота, праця. А тут немає. Немає, так? Ні. Найуспішніша спроба за сьогодні – цей ресторан. Тут мені дають візитівку і просять надіслати резюме на електронну пошту. Наче і на роботу не беруть, але ж і на відмовлену. So, do you have a curriculum vitae? Not with me, but I can write it. And please send to our email, just a second. Uh-huh. Що ж, охочих допомогти мені з роботою не дуже багато. Втім, в мене є запасний варіант, про який я подумала ще в Києві. Це робота на кухні у великій їдальні. Досвід роботи або знання мови не потрібно. За словами менеджера Жанни, мене готові взяти у якості помічника-кухаря. 8 годин робоча зміна, можна працювати і 16, у дві зміни – денна плюс нічна. Платити обіцяють 9,5 злотих на годину. Це трохи менше 70 гривень. За житло комунальні послуги вирахують на місяць 150 злотих. Вирушаю на співбесіду. Перше, що дивує, ніхто мене ніде не зустрічає. Просто маю адресу і роблю, як сказали, заходжу у будинок. Головний бригадир Лілія, яка і має взяти мене на роботу, зараз на зміні. Тож Олег, заробітчанин зі Львова, починає вводити мене в їх тяжкі реалії. Є дві зміни. Шостої, там, другої. Потім шостої вечора, тож до двох ночі. Дві години спомог, пізно на роботу. Це ж важко. Я тобі другий спеціально. Дуже мало людей. Справді, дім, де живуть українські заробітчани, на диво майже пустий. А багато тут людей взагалі? Зараз 13 людей. А розрахований на чоловік 50. Чому ж сюди ніхто не їде? Олег тим часом продовжує інструктаж. Кухня, на якій я працюватиму, це їдальня для працівників відомої інтернет-компанії, що продає техніку, різні товари та послуги. А взагалі важко на кухні? Та що, для дівчат я б не сказав, що дуже важко. Я працював. Перше готуємо їсти, а потім ще на кінці все прибираємо.
кухню, видалку, бо ми її видаємо їжу. Тут можна десь чудово десь зробити. Нарешті, після декількох годин очікування, приходить головний бригадир Лілія. Втім, і вона нічого не пояснює. Фотографує мій паспорт і одразу тікає. Що ж, все зовсім не так, як мені обіцяли, пропонуючи роботу. Я б мала одразу приступити до праці, але мушу чекати ще кілька днів. Тільки потім мені скажуть, чи зможу я виходити на зміну. Давайте поспілкуємося з вами завтра. Ну, нічого, я не нянька. Жодних пояснень. Після важкої дороги у маршрутці, кордону та відсутності сну в мене трохи здають нерви. Я не розумію, просто трошки, ну, довга дорога, я не мусю, як побачити це. Хоч і молодий хлопець, Тарас Кам'янець-Подільського на заробітки їздить вже аж шостий рік. Був на цьому, на норковій фермі. Вже цибулю різали. Читання. 90 днів. Бачиш? Однак втома від важкої роботи дається в знаки. І завтра зранку нарешті додому. Пахи болять. Сьогодні ночка і все, і пахи. А поки ті, хто є у будинку, збираються на робочу зміну. То я все, слухай, я кажу до Тимона, ти Мар'яна збудив, я що, живий будильник? За ними прийшов головний менеджер поляк. Пані, а от понеділок моя біль упала, там сходно. Ну, але ти не можеш. Що ти ще хіба почекати? Чекаємо. Чекаємо. Ну що, я вже заселилася, буду розмовляти дуже тихенько, адже тут є люди, які тільки прийшли з нічної зміни і лише от саме зараз лягають спати. Так виглядає моє ліжко, це матрас, на якому я буду сьогодні спати, тут спить моя сусідка. Готуючись до сну, я ще не знала, як багато ночей мені доведеться провести на цьому матраці і що мене далі очікує. Чи на легальну роботу я приїхала, чи ні, поки не розумію. Втім, більшість українців, на жаль, і досі їдуть на заробітки неофіційно. 50% ринку, к сожалению, знаходиться в той формі, которой не нужно ему находиться, в формі нелегальної. Найпопулярніша вакансія для українського мігранта у Польщі – робота на будівництві. Ми знаходимося в місті Катовіце, стройка достатньо велика, жилий комплекс, елітний. Робота дуже небезпечна. Я би хотів вас обмундирувати, тому як стройка – це річ небезпечна. А скільки у вас українців працює? На даному етапі около 30 чоловік. Сьогодні Олександр, директор будівельної компанії, покаже нам тут усе і познайомить із нашими співвітчизниками-заробітчанами. Чоловік працює у цій сфері вже давно, тому добре знає, з якими проблемами стикаються українці на заробітках. Великі ризики невиплати заробітної плати, великі ризики приїзду на роботу, на яку тебе ніхто не чекає. Вся справа у тому, що роботодавець, який бере вас на роботу нелегалом, може зекономити на податках, медичному страхуванні та і взагалі виплачувати вам кошти, як йому заманеться. Польський заказчик, називаємо так, заінтересований в максимально низькій ціні входу трудового ресурсу. Саме в такій ситуації опинився вчитель з математики Микола, коли вперше приїхав до Польщі рік тому. Спочатку працював офіційно, потім як роботодавець. То лі не захотів платити податок, то лі шов. І там, вроді, останній місяць, я вже коли їхав додому, я вже знав, що я останній місяць працював на офіці. Врешті-решт він залишився майже ні з чим. Падала заробітна плата, ну якби, там один місяць получив по скійки, другий місяць по скійки, третій місяць по скійки. І зібрав сумку і поїхав додому. Серед будівельників можна знайти і вчителів, і медиків. Медик, ну нормально. Хоча ні рук, ні ног не чувствую вже сьогодні. І навіть блогерів. За освітою механік, Ігор із дружиною мають свій кулінарний блог. До Польщі приїхав заробити на мрію – автомобіль. Трохи хвилююся, в принципі. Його житті теж не обійшлося без шахраїв. При працевлаштуванні на завод виявилося, що всі обіцяні посередником умови та кошти – суцільна брехня. І виявляється, що нам так платити не будуть, скільки ми працювати не будемо, те, що ми хотіли. Те, що люди хотіли і очікували, того не буде. На другий день ми просто зібралися. Ми повинні виходити були до роботи, але ми не согласились на це і просто поїхали. Чи поїду так само ні з чим і я? Які випробування чекають на заробітчанку за кордоном? Ой. Далі дивіться найцікавіший з нашого експерименту і унікальну історію заробітчанки. Це адський труд, складно, тяжело.
Мій перший ранок заробітчанки. Доброго ранку. Тут зараз пів на шосту всі пішли на роботу. Я ще залишилася, чекаю, що мені скажуть. От оскільки в мене немає своєї подушки, довелося спати на клаптику рушника, накриватися курткою. Тут треба мати все своє – постільну білизну, подушки, чашку, та мені про це ніхто не сказав. Але жалітися нема чого, адже в мене тут виявляється блатна кімната. Вона розрахована на подружні пари, тому я сплю не на одному матраці, як всі, а одразу на двох. Але позитивно на сон це не вплинуло. Спала я сьогодні не одна, а разом із грибком біля узголів'я матрацу. Поки всі на змінах, у будинку я, схоже, зовсім сама. Чому б не провести ревізію? Це матраци, на яких спатимуть всі інші, хто приїде на заробітки. Тут є дворик, яким користуються всі. Так от, а це кухня. Теж загального користування. Тут спільний холодильник. Кожний свою їжу складає в пакет, підписує його. Диванчик, навіть є телевізор, але кажуть, що він нічого не ломить. 3 роки тому на таких же матрацах спала і Аліна. На цій самій роботі на кухні відомої інтернет-компанії. Тільки тоді тут був повний ажіотаж. Того кількості людей, які проживали вдома, не вистачало матрасів, на яких вони спали. Тому вони спали ті, які днем вони складували постельку і освобождали цей матрас ребятам, які приходили з ночної зміни, і наоборот. Аліна із власного досвіду знає неприглядну правду і про шахраїв-роботодавців, і про недобросовісних рекрутерів-українців, які кидають своїх же. Относились к нам там так, что если тебе что-то не нравится, можешь собираться и уезжать. Ну, деньги ты же не ожидай, естественно. Журналістка із Сум, дівчина, колись вирішила кинути все у рідному місті і поїхати за кордон шукати змін і чогось нового, не уявляючи, із чим їй доведеться зіткнутися. Це адський труд, складно, тяжело. Виявилось, що дівчина в обов'язковому порядку повинна працювати у 2 зміни. Хоче вона цього чи ні. Спали ми по 2-3 часа. Бувало, спали ми на переодівалках на лавочках, тому що просто вже засипали на ходу. На кухні готувати доводилось на 500 чоловік. Можеш ти мати мішок картошки, щоб почистити, 2 мішка лука, щоб почистити, потім все порізати. Все це очікує і на мене. Аби потрапити на цю кухню, я вже 5-й день живу у будинку і досі не можу зрозуміти, які саме документи мені готують і коли я нарешті зможу приступити до роботи. Перший раз сюди приїхав? Да. Я б не советував тут залишатися працювати. Чого? Да, тут не дуже добре. І зарплату задержують. Між іншим, жодна людина, із якою я спілкувалася у будинку, ще ні разу не отримувала зарплатню. Олександр працює більше місяця, а грошей досі і не бачив. Я ще ні разу не просив. Ні разу? Ні разу. Я ще більше місяця вже працюю. Його сусід по матрацу взагалі вже 3 місяці працює тут безкоштовно. Теж хоче уїхати, тому що за 3 місяці не отримала зарплату. Как это в смысле? Так, я не знаю, как они работают. Но обещали в конце, как собираются домой и выплатят весь расчет. І так само, як і 3 роки тому із Аліною, зараз тут робота в 2 зміни теж примусова. Графік дуже тяжкий. 6-10 годин на роботу і 17-10. Якщо 2 зміни роботи, просто привіт. Тобі ніколи виспатися. А вона почала мені нагло писати про 2 зміни. Я почав кипішувати, тому що тяжело. Тут такого нема, не сподобається, не захочу, должна. Ба більше, схоже, дурять із зарплатнею. А у мене подруга, яка сюди устроїла, короче, вообще їй обіцяли 12 років, що мені було платити 12 років. Мені вже предлагають обслуговувати, типу. Так, ти договор підписував какой-то? Да, договор, який я ні хрена в них не розумію. Так нам же должны давати копію. Ничего не давав. А це дивно. Запам'ятайте, роботодавець повинен надати вам копію договору. І цей договір потрібно читати вкрай уважно. Якщо є підписаний договір уже, і людину ви змушують робити те, на що вона не підписувалась,
Це є порушення трудового договору, і з цим можна йти до суду. Артем Зозуля – голова правління організації, яка допомагає українським мігрантам у Польщі. Щодня до нього звертаються десятки людей з однаковими проблемами. Бажання просто заробити гроші в Польщі, щоб привезти їх додому, наприклад, своїй родині, може обернутися для людей дуже трагічно. Влаштуватись нелегально – легко, але вкрай небезпечно. А от аби влаштуватись офіційно, потрібно мати запрошення на роботу, трудовий договір, візу або біометричний паспорт. Людина працює нелегально і в неї немає жодних документів. Тоді цій людині не може допомогти ніхто. Мігрант має два виходи – або лишитися в Польщі нелегально і судитися. Другий варіант, який людина має – це виїжджати з Польщі, не отримуючи своїх грошей, але виїхати легально і не отримати депортацію і заборону в'їзду. Втім, навіть договір можуть підсунути фальшивий. Пересвідчилась на власному досвіді наша героїня. Пішла з цим договором в інспекцію праці, де мені розказали, що це не була правдива умова, не був правдивий договор, і що теоретично працювали ми все там нелегально. Пропрацювавши півтора місяці, Аліна вирішила звільнитися. І хто б сумнівався, заплатили їй. Не як обіцяли, а стільки, скільки вважали за потрібне. Через неділю дали мені 1000 злотих за півтора місяці роботи. 1000 злотих на руки, налічка, і сказали, держи, якщо не подобається, ми тобі і цього не дадимо. Втім, мені здається, навіть на таку подачку вже розраховувати не приходиться. Вже тиждень я у будинку під прикриттям, і хоча всіх інших на роботу ведуть майже одразу, мені не кажуть нічого. Я вот как-то приехала, они говорят, сразу на работу, на следующий день. А что я на неделю жду здесь, тогда мне интересно? Я не знаю, тоже как бы все, которые приезжают сюда, то они сразу на следующий день села и выходят на работу. Невже мене викрили і просто тягнуть час? Рабство давно закончилось, ее нет. Хочешь себе прийти, пока є возможность. Хочеш, якщо немає інших варіантів, хочеш потерпіти десь. Це враховуючи те, що людей для роботи не вистачає. Всі, хто живе у будинку, знесилені від тяжкої праці. Ще підеш на роботу? Я вже тиждень прожила у цьому будинку, на роботу так і не потрапила. Все чекала якоїсь інформації або якихось документів, хоча б щось побачити, щоб їм хоча б щось сказали, але так і не дочекалася. Тому я зібрала свої речі. От, і вирушаю знову в Україну. Трудові мігранти налякані, бояться вголос захищати свої права. Але погоджуючись на такі умови, українські заробітчани дають цим самим недобросовісним роботодавцям дозвіл обманювати і далі. І не тільки їх. Поспілкувавшись з людьми, які тут працюють, можу сказати, що вони працюють дуже багато і дуже важко. І не заслуговують на таке ставлення. Розслідування маршрутних схем. Та тут половина буса немає. Через кого киянка ледь не стала калікою. Ми, як пробка із бутилки, вилетіли і затормозили тільки отут, возле бровки. Скільки коштують годинники, автопарк і нерухомість головного транспортного чиновника столиці? Та як мер Ужгороду налагодив прибутковий бізнес на перевізках? Забув, що він це вже не власник фірми перевізників, а міський голова міста. Скандальні викриття, розкішний репортаж про життя VIP-яхтсменів. Майже половину, мабуть, має щось. Щоб ходити по воді. І занурення у таємний світ розпусти, що насправді відбувається у стриптиз-клубах, окрім стриптизу. Буде гаряче. Не пропустіть. А вночі починається вже щось феєричне. Чергове покращення життя розпочинається у Києві. Місцева влада вирішила підняти ціни на проїзд в комунальному транспорті вдвічі – до 8 гривень. Після чого, звичайно ж, підніметься вартість перевезення і в столичних маршрутках. А вслід за ними вгору підуть і ціни в регіонах. Але навряд чи підніметься якість послуг, чи додаться зручності у маршрутках. Бо чергове підвищення – це спосіб вкрасти більше з бюджету на компенсації перевезення пільговиків. Та додаткові прибутки для власників маршруток, які нам намагаються представити як турботу про нас, пасажирів. Історія транспортного шахрайства. Далі. Прогнилі автобуси на маршрутах. Та тут половина буса немає.
Переповнені маршрутки, в яких навіть не зачиняються двері. Та п'яні водії автобусів. 2,48, норма 0,20, десь раз більше. Олексій та Олена повертаються з чергових процедур з лікарні. Вже майже місяць жінка в гіпсі. Не може самостійно не те, що їздити в громадському транспорті, навіть вийти з машини. Це результат зовсім не аварія буденної поїздки в автобусі за маршрутом Київ-Боярка. Олена разом з трьохрічною донечкою виходили з маршрутки, але водій не дочекався і тронувся з місця. Ми, як пробка із бутилки, вилетіли і затормозили тільки отут, возле бровки. Я на коленях їхала на коленях до бровки. Донька відбулася переляком, а от Олена отримала серйозні травми. Олексій показує джинси дружини. Родина зберігає їх для слідства. Вщент порвані, а на тканині засохла пляма крові. З кров'ю. Це саме місце, де ушиби. Тобто вони були порвані, несмотря на те, що ткань плотна. Ціна за проїзд 15 гривень переросла вже у 5 тисяч. Саме стільки родина витратила на лікування. А попереду ще місяць реабілітації і ще більші гроші. Мені роблять капельниці, мені роблять уколи, великий список препаратів. Але хто ж відшкодує гроші за лікування? За законом, Олена мала б отримати компенсацію від страхової компанії. Але коли жінка подзвонила там, здивувалися. Про інцидент навіть не чули. Ніхто з нами не зв'язувався, допомогу не предлагав, судьбою. Ніхто не узнавав, так, що, як. Ми вирішили розібратися. Власник маршруту – Київ-Боярка, компанія «Універсал Транс». Зареєстрована за адресою Броварський проспект, 51. Їдемо туди. І знаходимо, але не офіс перевізника і навіть не представника, а продуктовий магазин. Але як так вийшло, що за юридичну адресу, яку компанія власноруч вказала, нікого немає? Спробуємо запитати особисто в директора. Дзвонимо, але чуємо лише гудки. Олена та Олексій написали заяву в поліцію і чекають, поки правоохоронці знайдуть винного. Тим часом в поліції розкривають жахливу статистику. Кількість аварій в Україні за участю громадського транспорту більша, ніж у Європі, втричі. Лише за півроку тільки в Київській області трапилось майже 1000 аварій за участю громадського транспорту. З них аж 90% – по вині водія маршруток. Говорить о качестві перевозок на сьогоднішній день в Україні – це… Можна ні о чому не говорити, тому що вони приближені к нулю. А змінити ситуацію можливо було б покраще, що ми перевезли, наприклад, замінити старі автобуси на більш нові. Збільшити кількість автомобілів на маршруті, аби була менша вистава. Та ввести жорстке покарання за недотримання правил перевезення, але поки що ми отримаємо тільки здорожчання вартості проїзду в 2 рази. Знайомтесь, це керівник Київпастрансу Дмитро Левченко. Він заробляє на маршрутках, трамваях та тролейбусах. Окрім живих грошей з проїзду, ще немаленькі рекламні надходження. Цю хлібну посаду він офіційно зайняв ще в серпні 2016 року. І вже за українською традицією. В рік офіційного призначення в декларації Левченка з'являється одразу 2 квартири у Києві загальною площею майже 132 квадратних метри. Читав, що тариф хочуть підняти, щоб я купив ще там декілька квартир. 2 чоловічі годинника, Rolex та Uliss Nardin. Середня ціна кожного – більше 1 мільйон гривень. Та новенький BMW 520i 2016 року випуску. Яким на диво пан Дмитро користується рідко. Принаймні, так він сам каже. Минулий тиждень я кожен день на громадському транспорті. Подорожчання проїзду – його рук справа. Підвищення тарифу – це, всі розуміють, що це дуже гостре питання. Але здорожчає проїзд нібито зовсім не задля збагачення керівництва Київпастрансу. На це є економічні підстави, пояснює чиновник. У Київпастрансі порахували – ціна на електроенергію зросла майже в 5,5 разів. На пальне витрачають майже на 40% більше, ніж минулоріч. А запчастини обходяться в половину дорожче. Цифри справді вражають. Але звідки вони? Текущее подорожание тарифов действительно стоит поддать вот этой критике, что дорого. Ми теж порахували, ціни справді піднялися, але не настільки кардинально. І розрахунки по Пастрансу зовсім не збігаються з розрахунками того ж Київенерго. Навіщо ж тоді піднімати тарифи аж удвічі? І куди підуть ці гроші? Вони підуть на розвиток, на закупку нової техніки, автобусів, тролейбусів,
трамваю. Все эти расходы рассчитали на менеджмент, на ремонт. Они точно такие же, как были несколько лет назад. Их не улучшали. А тем не менее, если оптимизировать, возможно, мы найдем ресурс для экономии. Оптимізувати транспорт в Україні радили спеціалісти Всесвітнього банку. Вони порахували, на одному пасажирі можна зекономити 13%. Тобто проїзд мав би коштувати 3,5 гривні, а ніяк не 8. Ті 13%, вони там же є в тарифі. В країнах Європи давно вже можна оплатити проїзд карткою. Автобуси з кондиціонерами, зупинки з вай-фаєм. І головне – жорсткий контроль за дотримання правил і технічного стану транспорту. Але ж і коштує він дорого. Так, в тій же сусідній Польщі квиток обійдеться в 4 злотих. А це майже 30 гривень. Для українців це занадто. Все говорят, в Европе дорогой проезд, но никто не разбирается, что в Европе дорогой разовый проезд. А если вы покупаете абонемент на полгода или на год, то поездка для вас становится уже очень дешевой. І дійсно, після подорожчання за проїзний в Україні і в тій самій Польщі доведеться платити однакові гроші. При тому, що середня зарплатня в сусідній країні більше 30 тисяч гривень. У нас втричі менше. Для того, щоб ми отримали адекватные цены на проезд, мы должны посчитать рынок. На сегодняшний день никто вам в этом государстве не скажет, сколько у него автобусов перевозит пассажиров легально. Українці готові платити більше, вважають експерти. Але тільки після значного покращення умов. За це й врешті-решт воюють Олена та Олексій. Вони не збираються гальмувати в конфлікті зі своїм перевізником. Подружжя очікує результатів слідства і сподівається покарати надбалих маршрутників. Нас хвилює те, що не тільки ми їздимо, але їздять ще наші діти, їздять діти наших сусідів, наші сусіді. Це теж фактор, який для нас важливий. Ми хотіли б змінити ситуацію в цілому. А ось вам і деталі на прикладі міста Ужгород. Як і чому ми маємо їздити на іржавому мотлоху замість сучасних автобусів? 60% маршруток тут належить сім'ї мера міста. І він просто не допускає на маршрути інших перевізників, які мають новішу та комфортнішу техніку. До того ж, виплачує своїм перевізникам дотацію. Зараз це 500 тисяч доларів. Про маршрутного короля та за сумісництвом мера. Далі. Перехреститись, аби доїхати. Так, на маршрутках їздять в Ужгороді. Або ось так. Мешканці Ужгороду постійно жаліються на якість перевезень. В соцмережах створюють групи, де обмінюються фотографіями дорожніх жахіт. В буси не влізти, сидіння порвані, або їх взагалі немає. На ходу відпадають колеса. Дощову погоду дуже помітно, що на деяких маршрутках прохудився дах, наприклад, попсувалася обивка на сидіннях. В час пік деякі маршрутки виконують не регулярні рейси, на які виграли конкурс, а забезпечують перевезення корпоративних клієнтів. Багато маршруток після 8-ї, після 9-ї вечора взагалі не виходять на маршрут. При цьому, виявляється, перевізники вирішили ще й ціни підняти. Хто на цьому заробить? В Ужгороді знає кожен. Більшість маршруток належить родині мера міста. Це, як кажуть, така болюча тема для любого ужгородця. І ці люди приходили на сесію мера питати. От. Ну, але що зробиш, якщо в нього є свій інтерес? Ще кілька місяців тому схема була до смішного простою. АТП «Головний перевізник» було записано на брата, дружину і доньку Богдана Андрієва, мера міста Ужгород. Втім, нещодавно власники підприємства перевізника змінилися, принаймні на папері. Ужгородці його дістали тими претензіями, тим обуренням щодо низької якості громадського транспорту Ужгорода. Тому він вирішив таким хитрим шляхом обманути ужгородців, нібито вже дане підприємство до нього не має ніякого відношення. Але схема лишилась та ж сама. Усі, хто має відношення до найпопулярніших маршруток, безпосередньо пов'язані з ужгородським головою. Що ж це за люди? Ярослав Лакуста, він є співзасновником ТОВ «Хайпротек Україна». Співзасновниками цього ж товариства, окрім Ярослава Лакусти, є сам ужгородський міський голова і брат мера. ТОВ «Хайпротек Україна» зареєстровано за адресою власності ужгородського міського голови Андрій Шкребляк. Є, по-перше, співзасновником ЖБК «Аніта» разом із братом мера і разом із Тетяною Козун.
По-друге, він зареєстрований в одній квартирі з братом мера. ЖБК «Аніта» зареєстровано за адресою АТП, а співвласником ЖБК «Аніта» є так само Тетяна Козун. Ймовірно, це дружина Володимира Козуна, керівника АТП, і заодно кума брата мера. Таким чином, щороку в родинний бюджет мера потрапляють і гроші за проїзд, і кошти з бюджету. Як компенсація за пільговиків, виписана самим же мером. Це перший рік каденції міського голови. Компенсація складала 13,5 мільйонів гривень. Понад 60% компенсації отримало підприємство його родини. Другий, третій рік в нього підвищилися апетити. Наразі компенсація складає понад 22 мільйони гривень. Ці суми визначаються самими ж перевізниками, тобто опосередковано знову ж таки мером. Звіти, да, подаються перевізниками. Вони просто пишуться від фонаря. Підтасовуються під те, щоб в кінці року виділити мільйон доларів на компенсацію пасажироперевезень. Насправді пільговикам у маршрутках не раді. Виділені такі кошти великі, що навіть стільки не перевозиться дітей в день, скільки виділено коштів. Кому виділено? По гриву, на керма? У школярів давно вже забрали право їздити безкоштовно, а інших безкоштовних просто нахабно виганяють з салону. Акції все кончили, давайте. Швидко гроші сюди. А нещодавно у місті провели тендер. Місцева влада вирішила закупити десяток новеньких автобусів. Загальна вартість – це 54 мільйони гривень. В нашому місті будуть їздити сучасні, комфортабельні автобуси великою пасажиромісткістю – це 100 громадян. Ужгородці затамували подих. Невже старі залізні буди зникнуть з вулиць і нарешті можна буде комфортно їздити містом? Але рано раділи. Мер пропонує зробити маршрут, де півтора години треба буде їхати з нового району у лікарню. Для невеликого міста, яким є Ужгород, півторагодинний маршрут – це не вкладається в голову. У нас в Мукачево можна доїхати за 30-40 хвилин. Усі старі маршрутки залишаються на своїх місцях. І пускати на маршрут чужих ніхто не збирається. Люди чекають, що давайте на ці існуючі маршрути дамо великі автобуси. Але, на жаль, це зачіпає інтереси перевізників, тому що перевізники менше коштів будуть отримувати. І Богдан Стафович, на жаль, забув, що він це вже не власник фірми перевізників, а міський голова міста, який має добуватися про людей. Черговий масштабний скандал у Києві, пов'язаний з поділом комунального майна. Приватна компанія «Київенерго» позбавляється права користуватися київськими ТЕЦ та продавати киянам тепло і гарячу воду. Замість неї це буде робити новоутворене комунальне підприємство «Київтеплоенерго», яка київська влада визнала правонаступником усіх схем «Київенерго». А якщо це правонаступник, то разом із правом експлуатації комунального майна до комунального підприємства переходять і борги киян за газ, який столиці поставляла державна компанія НАК «Нафтогаз». А це, на хвилиночку, 5 мільярдів гривень. Через борги чиновники Кличка вимкнули киянам гарячу воду і одночасно звинуватили «Нафтогаз» в саботажі та шантажі. Хто правий, хто винуватий в тому, що в крані немає гарячої води далі? Європейська столиця – головне місто країни без гарячої води. Набираємо воду і поливаємо. Киянка Анна Сайдемедова щовечора з надією підходить до крану, після чого знову і знову ставить гріти кастрюлі. Для таких, як Анна, мешканців сотень багатоповерхівок, холодний душ – це корисно. Вирішили столичні чиновники і вимкнули воду. Ми, к сожалению, не маржі, для нас це слишком екстремально. Обіцяли лише на місяць, мовляв, для підготовки до опалювального сезону. Але без води люди сидять вже майже два місяці. Через комунальний армагеддон маленька Яся купатися тепер йде, як на каторгу. Із цікавої щоденної гри це перетворилося на справжнє випробування. Ми раніше набирали там либо половину ванну, либо повну, плавала, як міні-басейн було і все. А тепер дитина вже не хоче йти купатися, тому що їй ж не об'яснює, що нету гарячої води. Вона не розуміє цього. Питання, хто саме вимкнув воду, малечу ще не цікавить. На відміну від її мами, яка вже не має сил терпіти і хотіла б нарешті знати, кому дякувати. Ми розуміємо, що «Нафтогаз» повинен отримати свої кошти за поставлений газ.
Про це ж каже і сам очільник «Нафтогазу», який змушений вже особисто втрутитись в цю історію. Настільки вона загрозлива. Чому немає гарячої води, мені не зрозуміло. Мабуть, її включили спеціально, використовуючи киян просто як заручники у цій історії. Хто ж тримає киян у заручниках? І коли чекати на гарячу воду? Питання це, як з'ясовують гроші, дуже складне. Тут вже недостатньо просто повернути вентиль. І ось чому. З 2001 року усі столичні котельні та мережі були в оренді ПрАТ «Київенерго». Цьогоріч договір оренди завершився, і депутати вирішили повернути майно громаді, забрати все і підпорядкувати котельні комунальному підприємству «Київтеплоенерго». Майно прийняли, але договорів з «Нафтогазом» на постачання газу комунальники не укладають, бо столична адміністрація відмовляється прийняти на себе борг попередників, тобто «Київенерго», за опалювальний сезон 2017-2018 років, а це 5 мільярдів гривень. І підприємство «Київтеплоенерго» не є правонаступником компанії «Київенерго». Це абсолютно однозначно і зрозуміло навіть не юристу. Майже 4 мільярди за гарячу воду та опалення заборгували «Київенерго», а той, в свою чергу, «Нафтогазу» – самі ж кияни та держава за їх субсидії. Ще мільярд – то пеня за невчасні розрахунки. Хто має платити? Це питання й стало каменем спотикання. Уявіть, що ви здали в оренду своє житло комусь іншому. Цей хтось інший, просто у вас вашим житлом, виїхав і не розрахувався перед компанією, яка постачає комунальні послуги. Чи це газ, чи це електроенергія, чи це тепло, будь-що. Очевидно, що в такій ситуації постачання цих послуг не буде відновлено до того часу, поки цей борг не буде погашений. Доки столичні очільники, мов мантру, повторюють «борг не наш» і чубляться з постачальником газу, Анна продовжує носити кастрюлі з кип'ятком над головою маленької донечки. Малышку нужно ложить спать, и мне приходится самой нести с кипятком в ванную. Мало ли что, там ребенок бегает под ногами, там можно, опять же, может быть несчастный случай. І, на жаль, їй та мільйонам інших киян, схоже, слід приготуватись до найгіршого. 1 серпня, ще раз повторюсь, не буде електроенергії, а потім і не буде розпочати опалювальний сезон. І це вже справжня техногенна катастрофа. Нема світла, нема ліфтів, тролейбусів, метро. 1 серпня столичні чиновники планують забрати у «Київенерго» найбільші активи – дві теплоелектростанції. Якщо на додачу до них так і не з'явиться договору постачання газу, все стане, лякає вже майже колишній керівник ТЕЦ. Після 1.08 основні фонди ТЕЦ-5, ТЕЦ-6 передаються в КП «Київтеплоенерго», і питання вже поставки газу буде висіти на руководителі КП «Київтеплоенерго». Ситуація доведена до абсурду. Замість сплати боргів столична влада погрожує відрізати центральний офіс «Нафтогазу» від комунікацій. У нас не буде іншого виходу, ніж вдаватися до радикальних якихось дій. Чи справді в Кличка не знали, що повертаючи котельні, вони отримають їх борг? Знали, говорять у «Нафтогазі», і переконують, що до останнього були впевнені – жодних конфліктів і перебоїв у постачанні не буде. Перемовини про те, що місто збирається забрати в управління «Київенерго», з нами вели останні 3-4 місяці. Місто підтверджувало нам готовність виконати норму закону і потім шукати шляхи погашення цієї заборгованості. На жаль, в останній момент місто в особі пана Кличка прийняло рішення, що вони не хочуть виконувати норму закону, але майно хочуть забрати. Найскандальніший поділ спадщини в історії України продовжується. Партнери покійного олігарха Ігор Єремеєва, депутат Степан Івахів та бізнесмен Лагур намагаються позбавити вдову Єремеєва Тетяну всі її власності. В хід йдуть всі прийоми олігархічної війни – підкуп, залякування та мільйонні махінації. І ці махінації заслуговують особливої уваги, тому що на вдову Єремеєва за підробними документами намагаються повісити борг на хвилиночку у 20 мільйонів доларів. Якщо це вдасться, то партнери померлого чоловіка зможуть викупити борг і розчавити родину свого колишнього партнера у судах. Історія про багатих, які теж плачуть. Далі. Бізнесмен Сергій Лагур та нардеп Степан Івахів. Я всіх найближчих і найвідніших людей чекаю у місті Дуйскаве. Знову в епіцентрі корупційних скандалів.
За 3 роки після трагічної смерті їх компаньйона Ігоря Єремєєва дружина загиблого викриває чергову аферу. Була підробка документів, була підробка вчинення нотаріальної дії. Сьогодні екс-партнери намагаються повісити на родину Ігоря Єремєєва нібито підписаний ним кредит у 20 мільйонів доларів від Ощадбанку. Величезну суму отримали буцімто на потреби компанії ВОК. Втім, дружина покійного нардепа, відомий у області лікар-офтальмолог Тетяна Єремєєва, запевняє, все це не більше, ніж фінансова оборудка Степана Івахіва, мета якого – знищити її з дітьми і остаточно захопити спадковий бізнес. Насправді, переконує вона, договір на 20 мільйонів не міг бути підписаний Ігорем Єремєєвим, оскільки для цього був потрібен підпис дружини. Вона ж нічого подібного не підписувала. І зі мною подана заява на даного нотаріуса. Зараз тривають слідчі дії. Згідно там 222 статті, звичайно, я не маю права коментувати, я таємниця досудового слідства. Єдине, що я можу сказати, що я ніколи не здійснювала ніяких, не вчиняла нотаріальних дій, не підписувала ніяких документів у даного нотаріуса. В оборудці задіяна скандальний нотаріус Вікторія Книж, чия контора раніше допомогла бурштиновій мафії відібрати в селян 400 гектарів землі. Сьогодні Книж запевняє, Єремєєва підпис ставила, але ж відповідного документу показати вона не може. Мовляв, папери зникли. Ви знаєте, що нас заборонено заходити з камерою? Вдова вважає себе в черговий раз ошуканою і вже звернулась до правоохоронців з заявою про підробку документу. Хочу поговорити про довірність, яку подавала Тетяна Єремєєва. Це таємниця вчинення нотаріальних дій, ніяких я не даю обґрунтовувань. Далі ця справа перетворюється у справжній детектив. Волинські слідчі витребували у нотаріуса угоду. Проте в конторі заявили, документів не мають. Нібито їх ще рік тому вилучив київські слідчі. Але справ про вилучення та обшуки столичними правоохоронцями в реєстрі не знайдено. Тож документ вартістю в 20 мільйонів доларів або зник, або його не існувало, або ж його підробили і тепер приховують, про що і каже вдова. До речі, так само, як і документу, неможливо знайти і вказаного у базі слідчого. Виникає питання, чи взагалі відбувався обшук та вилучення. Ось і нотаріус Вікторія Книж згодом змінить позицію і заявить. Ніяких обшуків не було. У вас вже були обшуки, наскільки я знаю. Ні, не було. Я не знаю, звідки у вас ця інформація. Абсолютно нічого у нас не було. Детективно-кримінальна історія з, можливо, черговою аферою Лагора та Івахіва набирає обертів. Волинські слідчі намагаються отримати не тільки документи по кредитних лімітах, а й ухвали Печерського суду на проведення обшуків, а також протоколи цих обшуків. Користуючись офіційними базами та джерелами, знайти свідчення про легальні обшуки, нібито проведені столичними органами, неможливо. І це вкотре підштовхує до думки про те, що документ, який фактично коштував родині Єремєєва 20 мільйонів доларів, сфальсифіковано. Хто зацікавлений у тому, щоб остаточно загнати її у боргову яму? Це для вдови Єремєєва не питання. Врешті-решт, колишні партнери її чоловіка, Сергій Лагур та Степан Івахів, розгорнули справжню війну за спадок континіуму, головний актив якого – мережа заправок ВОК. Ось за що можуть вже не перший рік знищувати її родину, жаліється жінка. Складний період в житті моєму і дітей. А тепер новина, який, я впевнений, дуже радіють адміністрації президента. Європарламент закликав Петра Порошенка очолити гей-парад. І це не жарт. Відповідне звернення днями з'явилося на офіційному сайті відомого європарламентаря Ребекки Гармс. Разом із нею відкрити лист до української влади підписали ще 34 депутати Європарламенту. Усі вони радіють, що у попередні 2 роки марш рівності ЛГБТ-спільноти пройшли в Україні без ексцесів та насильства. У той же час європарламентарі шкодують з приводу численних випадків розпалювання ненависті і злочинів на ґрунті ненависті в Україні в 2017 році. Україна залишається одним із останніх місць в Європі, де закони не захищають ЛГБТ-меншини. У цьому листі головне – порада українському президенту, нардепам та уряду почати великі зміни з символічного жесту – очолити Київ Прайд. Зробіть історичний крок і будьте в першому ряду у той час, як українці йдуть на зустріч сильній, різноманітній і рівноправній демократії в нашій європейській сім'ї. Марш рівності відбудеться в столиці 17 червня. Тоді і побачимо,
Чи прислухаються українські лідери до поради? До речі, що буде, якщо Порошенко із компанією не підуть у голові Гейпараду? В листі про це ані слова, втім до побажань. І за баганок європартнерів краще прислухатися. Врешті-решт, кредитні гроші дають саме вони, а без грошей донорів вже восени на Україну чекають великі потрясіння. Вираз «собаче життя» знайомий всім, але не для всіх він має погане значення. Бо якщо ти собака-селебріті, то подорожуєш в бізнес-класі літака, ходиш в спа за 45 тисяч доларів і навіть ведеш бізнес вартістю 30 мільйонів баксів. Песики американської телеведучої Опрі Уінфрі, наприклад, мають свій власний трастовий фонд на саме таку суму. Українські собаки і котики, до речі, теж не пасуть задніх. Нашийник з діамантами та дизайнерський одяг – це лише частина солодкого життя улюбленців української еліти. І зараз ми просто шокуємо вас порівнянням їхнього собачого життя із вашим. Життя собаче? Тільки не у них. Зйомку у серіалах, модні покази, салони краси та ексклюзивні речі. Наш услуги так являється, якби... такою очень преміум. Любов заможних українців до тварин вже спричинила розвиток цілої індустрії. Гроші досліджують нові тренди, які вас здивують. І таким образом клієнт зможе увіковічити свою любов к существу. Нова мода – день народження у вашого песика. Кульки, фотограф і як без нього – торт. Все це для улюбленця. Ми ділимо очень крутые праздники для собак, всякие вкусные тортики из мяса, всякие печенюшки и пироженки. Свято влетить господарям у 3,5 тисячі гривень. Це за годину. На виході у вас виходить очень крутая фотосессия на пам'ять. Вся возможная атрибутика праздника. Ми приїжджаємо з шариками, з колпачками, з вкусняшками, з подарками. Тортик незвичайний, м'ясний. Куряча грудка, індичка, яловичина. У малої слина, а у господаря – мінус 3,5 тисячі. Але це модно, а отже попит тільки зростатиме. Це самий маленький тортик. Весить він 300-400 грам, стоїть 250 гривень. Все, як у людей. Від бажаючих немає відбою. Кожен день у якоїсь собаки день рождення. Модель та телеведуча Яна щороку влаштовує день народження для своєї улюблениці Добі. За день до цього куча примірок, тому що ми їздимо по магазинам, вибираємо або нове плаття, або ігрушки. Ну, їй дарять цвіти. Ми купуємо торт. Ввечері у нас зайнято, тому що ми празнуємо день рождення її. Прийшли на день народження собачки без подарунку – неподобство. Цього року модно дарувати коштовні нашийники. Дійсно, не будеш іменинниця щодня ходити в одному. Тема набирає популярність. Нашийник з діамантами, біле рожеве золото та дорогоцінне каміння. Це були підв'язки з породами собак в розовому жовтому золоті з дорогоцінними каміннями. Якихось 500 доларів і дорожче. Якщо робити в золоті щось найменше від 500 доларів, якщо починати там камні 800 доларів. Індустрія послуг для домашніх тварин в Україні шалено росте. Модна тенденція сезону 2018 – залишати улюбленців з собою, навіть після смерті. Можна створювати скелет із вже умершого животного, абсолютно це буде стерильно. Повністю все косточки беленькі будуть, все буде гладко. Скелет декорується дорогоцінними металами та камінням. Брилянти, любі дорогоцінні камні. І таким образом клієнт зможе увіковічити свою любов к существу. Пропозиція коштує 15 тисяч доларів. Скелет буде смонтірован, собран на нікаєм постаменті. Світ собачої моди щороку оновлює асортимент. Цього літа популярні фрак з бутоньєркою, яскраві дощовики та навіть купальники для собак. Например, в этом сезоне вот было модно дождевики, пуховики, все серебристые, золотистые, да? Вот такие вот бомберы у нас есть очень крутые. Крутий бомбер обійдеться у 600 гривень. Вот девушка заказала нам купальник. Ніякого мас-маркету. Все під замовлення ексклюзивно. Це головні вимоги власників. Новий гардероб щосезону.
Яна та її улюблениця Добі вибагливі у підборі одягу. На вулицю кожен день у новому наряді. На вулицю, звісно, стараємося міняти нове плаття кожен раз, щоб не заповнили в одному тому ж. Найексклюзивніша річ гардеробу. От наша гордість. Это для Adobe сделали исключение, известный дизайнер. Нам сделали, конечно же, немножко скидку, ну, 100 с чем-то долларов. Ще один хід собачого сезону весна-літо – одяг шовку. Платья в большинстве случаев эксклюзивные, потому что ткани мы берем только в бутиках. Это шелк. Заможні клієнти в захваті. Себестоимость каждой одежды стоит достаточно дорого. Одно изделие стоит порядка 1500 гривен, сделать его просто. Фэшн-песики. Украина очень развита на тему того, чтобы произвести впечатление. По поводу спа-процедур, это то же самое отношение хозяина к своему питомцу, точно так же, как купить ему дорогой, например, вкусный корм. У деяких собак навіть є власна кар'єра. Ольга Сумська серйозно займається просуванням своєї улюблениці. Джесіка вже зірка телебачення. Вона знімається в кіно, вона виступає на концертах, нещодавно знялася в 95-му кварталі. Навіть приносить у сім'ю гроші. Вона сама собі заробляє на хліб. Суму нам скажете, пожалуйста? 2000 гривень. Оновлення гардеробу у Джесіки відбувається регулярно. Костюмчики є, в нас їх дуже багато, хіба що я на двір їх не одягаю. Прожитковий мінімум четвероногих киян складає від 5 до 15 тисяч гривень на місяць. Поки їх менш фартові побратими вештуються вулицями в пошуках їжі, люксових песиків везуть на масаж морди. Коротше, все як у людей. 450 депутатів, і в кожного є яхта, а то й дві. Маленькі стоять на українських берегах, а великі – на океанських. Та морських, і попри постійну кризу, постійно попадають в рейтинг найдорожчих яхт у світі. Наприклад, яхта «Ейс» скандального аграрного барона Косюка, що отримує бюджетні дотації на своїх курей, коштує 180 мільйонів доларів. Хто ще з близьких до державного корита може похизуватися золотими човнами? І де ж ховаються українські морські перлини? Далі. Справжня розкіш, а не простий засіб пересування. Помпезні із шкіряним салоном та оздобленням із найдорожчої деревини. Можуть вибрати собі обивку салона, кількість кают, санузлов, там все-все-все вплоть до цвіта. Палуби или до цвета тика в салоні. Для більшості здаються такими недосяжними. Так було і для нього. Я так обдумав кілька днів і сказав, я побудую яхту. Рішення він прийняв після того, як випадково побачив у знайомого макет стародавнього корабля. Тоді все перевернулося з ніг на голову. Яхта – це якось так. Це треба, щоб якийсь настав, мабуть, такий момент у житті, да? Коли хочеться підвести таку лінію. Почалося найголовніше та найважче – навчитися робити те, в чому не розумієшся зовсім. До цього я тільки знав парус і якір. Більше я нічого не знав, ні термінології, що воно як. Місяці навчання паралельно з будівництвом, недоспані ночі та косі погляди друзів. А знайомі різні теж, багато хто так з ухмилкою, в когось, може, потягнувся палець до візка. Усе це коштувало йому неабияких зусиль та грошей. Один двигун – 5-300 євро. Аби за 3 роки спустити свою мрію на воду. Ця яхта мене не тільки просто щось показала для мене особисто, вона мене багато чому навчила. Дуже багато. Це ціла філософія. Тих, хто будує яхти власноруч – одиниці. Більшість – купують. Вибір – на будь-який смак. Навіть спеціальні виставки влаштовують, де діапазон цін коливається від 20 тисяч євро і до 695 тисяч євро. Вражаючи, чи не так? І це ще не межа. Яхта, вона такий виріб, що в нього дуже багато опцій. І ці опції можуть піднімати її вартість удвічі. Проте однією глобальною витратою не обійдеться.
Будь то розкішна яхта, звичайний катер, баркас чи навіть надувний човен – всі вони потребують догляду та обслуговування. Якщо людина купив яхту, на нього одразу лежиться определенний список розходів. Перший – це непосередньо обслуговування яхти. Тобто, якщо так грубо вважати, да, то залежить теж від яхти плюс-мінус, але це десь 10-15% від стоїмості яхти в рік. Ось так виглядає яхта після зимової стоянки. Невідполірована палуба, непофарбована підлога та невпорядковані меблі. А вже за декілька днів вона буде виглядати як нова. За ці дні вона пройшла майже капітальний ремонт. Можна зробити дуже багато. Це покриття дна спеціальною фарбою, полірування палуби, перетяжка меблів в кают, технічна перевірка. І якщо брати до уваги скромний човник за 695 тисяч євро, то мінімальні витрати на рік по ньому сягатимуть близько 70 тисяч євро. І це тільки догляд. А скільки ще піде на паливо? Скоростні суда, які оснащені бензиновими двигателями, вони, звісно, потребляють багато топлива. Це може бути розход, може бути 20, 30, 40, 50 літрів в час при такому енергічному швидкому рухі, да, при скорості 50-60 км в час, там, допустимо. Швартуються зазвичай такі яхти в спеціально оснащених місцях – маринах та яхт-комплексах, де вартість зберігання також немаленька. Таких лише на берегах Києва – більше десятка. А в Україні це не різне. Смотря по якому клубі станете. Там, от 500 гривень і до 2-3 тисячі гривень в місяць. Проте, як зазначають експерти, купувати судно в Україні не дуже вигідно. У нас більше запрошують за границю яхту купити. А все тому, що так простіше. Таке законодавство в Україні. Тобто, щоб тобі отримати український прапор, треба розмитнити всі податки, там десь буде 35% вартості. Майже всі дорогі моторні човни, якщо ви так проїдетесь мимо клубу, побачите, які прапори в них там стоять, це зовсім не наші прапори. Однак із українським прапором суден чимало. За даними Державного суднового реєстру України, більше 13 тисяч, серед них яких тільки немає. У Михайла Добкіна два катери, у його дружини ще два, а у доньки – баркас, а у Дмитра Добкіна – скутер. Також на гідроциклі катається по воді нардеп «Палатний». Моторний човник «Монтерей» 218 майже за 20 тисяч євро є в нардепа Олександра Третьякова. А творча депутатка Оксана Білозір на ім'я свого чоловіка декларує два водних засоби – «Гластрон» 296 більш ніж за 40 тисяч євро та гідроцикл за 140 тисяч гривень. Цей список насправді нескінченний. Я маю на увазі Верховної Ради України. Там є 450 людей. Майже половина, мабуть, має щоб ходити по воді. Тож є для кого проводити виставки. І на воді у Дніпрі рух все активніший. Які головні ознаки занепаду та кризи в країні? Ті, що одразу кидаються в очі. Це гральні зали та стрип-клуби, які після перемоги європейських прагнень просто захопили Україну. Причому контролюють їх саме ті, хто обіцяє зробити життя народа краще. Депутати і чиновники, під дахом яких продаються азарт та секс. Щоб викрити цю систему зсередини, журналістська програми «Гроші» влаштувалася на роботу в стрип-клуб, який знаходиться прямо в будинку мера Кличка. Красиві і сексуальні. Вони чекають на свого джентльмена, щоб заробити побільше грошей. Все це відбувається у джентльмен-клубах столиці. Сьогодні їх у Києві 45. За новою назвою ховаються старі добрі стрип-бари. Що відбувається у ледь освітлених приміщеннях? Розпуста, секс та пікантні послуги. Скільки можна заробити за ніч? Перевіряють гроші. А вночі починається вже щось феєричне. Цю милу блондинку звати неважливо як. Її робота – танці. Голяка. Стала стриптизеркою випадково. Прийшла на співбесіду. Іноді тобі треба буде потанцювати. А, ну, думаю, без проблем потанцюю. Один трек – платічку потанцювати, а інший трек – топлес.
Їй пообіцяли безкоштовні уроки танців, високу зарплату та непогані чайові. Легкі гроші. Товстий гаманець дівчата бачать здалеку. Тут і починають розводити клієнта. Головні правила клубу – я завжди хочу їсти, я завжди хочу пити і я завжди хочу покурити кальян. З кожної замовленої позиції із меню стриптизерка отримує відсоток. Втім, клієнт тільки думає, що купує їй алкоголь. Можна заробити до 2000 гривень, ну і максимум це було там 3,5. Яку ж зарплату запропонують нам? Щодня ми бачимо безліч оголошень про прийом на роботу танцівниць у джентльмен-клуби. В метро, на зупинках, в автобусах. Скрізь дівчат затягують у тене та розпусти. Мені досвід роботи не обов'язковий. Нам потрібно зустрітися, поговорити. Я вам детальніше розповім про умови. Приїжджаємо на співбесіду. Клуб в центрі. Пояснюють правила гри. Дівчата тут працюють як хостес. Тобто вам заказують напитки, ви саме отримуєте гроші. Також поочередно ці дівчата у нас танцюють по закону. Два треки. Один трек – вечірне платье, другий трек – нижнє бельє, під кінець знімають себе. Обіцяють гори грошей. Там ставка 250 гривень. Ну, ставка – це фігня. Ви повинні заробити одразу за перший день, там, як мінімум, поки 1000 гривень. Це не напрягає. Вино найдорожче 9900 гривень стоїть. З нього дівчинка отримує 3000. Головне – вміти оформити клієнта. Послуги є різні. Хто тебе масаж? Голі ігри? Менеджер хвилину тому описував все зовсім по-іншому. На масажах заробляє ця стриптизерка. Вночі досить часто замовляють саме ці масажі. Незвичайні. Одним масажем не закінчується. Багато хто хоче більшого. Наша блонда сором'язливо натякає на секс. Вночі є ще різні послуги. Типу зайнятися сексом чи що? Так. Секс на території клубу заборонений. Все чесно. А чому? Бо лише одна приватна кімната, там нема таких як кімнат. А вже за територією, ну коли після домовлення, то... Замовити дівчину можна лише через адміністратора. Вивести танцівницю за територію коштує грошей. 1700. Ці гроші ділиш з клубом навпіл. Чайові всі 50-50. Невже в закладах для джентльменів є проституція? Відправляємося в один із таких барів. Ріо знаходиться в самому центрі Києва. Поруч живе мер міста Кличко. За чутками, цей заклад може належати саме йому. Всередині – звичайний стрип-клуб. Просимо послугу із так званого божевільного меню – приватний танець. Під час нього дівчина повністю оголюється та ковзає найпривабливішими частинами тіла по клієнту. Ціна приватного танцю – 500 гривень. Поки обираємо, роздивляємось навколо. Дівчата виводять хлопців. Цей заклад ми вирішили проникнути зсередини. Влаштовуємося на роботу. Дам ваші контакти і діти. Ну, я думаю, сьогодні вас наберуть, а завтра пригласять теж на співбесіду. Чекати довго не довелося. Нашу журналістку Тетяну запросили на тренування. Придумуємо сльозливу історію. Їй терміново потрібно заробити великі гроші. Заради цього вона готова піти на все. Яка сума? Яка сума тобі вирішить? Ти зможеш заробити? Нам натякають, чоловіки сюди приходять не лише по танці. Наш інсайдер щодня приходили на тренування. Вже через тиждень менеджер клубу відкриває усі карти. Відверто говорить про суми, які можна буде заробити не лише танцями, а й сексом із клієнтами. Середній заробіток десь 2,5-3 тисяч доларів у місяці. Аби кому переспати з танцівницею не вдасться. За кожного гостя можуть, точніше, в офісі. Хто, що? Я можу з ним поїхати. Да. Та
Тож під назвою джентльмен-клубів в Києві часто ховаються просто борделі. Хай тут і не все таке ж легкодоступне, втім секс за гроші є. Цього не афішують, але й не приховують. Ніхто це не розголошує, але вночі є. Хоча в меню цього немає. Мистецтво перевтілення для викриття корупції. Цьому навчали всіх охочих. Журналісти програми «Гроші в парку корупції» цими вихідними. Видавати себе за успішного бізнесмена чи звичайного робітника. Як це допомагає розслідувачам в їх роботі? Та як цим скористатися простим громадянам, що хочуть викрити хабарник? Як не жорстоко це звучить, але заради правди це варто робити. Тому що якщо кожен буде мовчати постійно, то це дуже погано закінчиться. Парк корупції в Києві працює вже 2 тижні. Щодня його відвідують до 5 тисяч людей, розповідають організатори. Є розуміння, в чому состоїть суть корупції, дуже трудно з нею ефективно боротися. І чим без розуміння того, наскільки корупція впливає на рівень розвитку країни і суспільства, в буквальному сенсі цього слова, дуже трудно бути так приверженцем того, що в обов'язковому порядку треба з цією проблемою розібратися. Зі слів голови антикорупційної ініціативи Європейського Союзу в Україні Екіт Кешелашвілі. Непідробний інтерес наших громадян до питання корупції і їх активна участь у боротьбі з цим явищем сприяє тому, що Україна хоче повільно, але робить свої антикорупційні успіхи. Реформи, які були проведені в Україні по часті державних закупок, наприклад, системи енергетики, це дуже важливі превентивні методи, які сужають поле дії для корупційних схем. Є способи, є методи, є прецеденти і є вже успіх, який почався в Україні. Парк корупції продовжує працювати. Журналісти програми «Гроші» проведуть ще кілька майстер-класів. Тож долучайтеся, бо хто ж дасть бій корупціонерам, як не ми. Ви дивились «Гроші» – програму, що захищає вас від корупції та нахабства чиновників. Разом із вами ми сьогодні святкуємо річницю безвізу України і Європи. Чи було все це цього варто? Відповідь за вами і побачимось наступного понеділка.